«Козацька звитяга» – це програма історичних розслідувань про загадки, таємниці та невідомі сторінки історії Південної України. Найнесподіваніші гіпотези, маловідомі факти, забуті легенди та перекази у викладі істориків, краєзнавців та дослідників. Старовинні козацькі методи виживання та самозахисту в демонстрації майстрів бойових мистецтв. Історична аналітика та спроба дізнатися нове про минувщину цієї землі від авторів унікального проєкту. Все це та багато іншого у програмі «Козацька звитяга». Першого травня 1223 року відбулася сумнозвісна битва на річці Калка, в якій об'єднані війська руських князів та половців зазнали катастрофічної поразки від передових загонів монголо-татарської орди Чингісхана. За свідченнями древніх літописів, загинув кожен четвертий русич, адже кровопролитне побоїще тривало близько 10 днів. Битва на Калці відбулась 31 травня 1223 року між Русько-Половецькими силами під керівництвом галицького князя Мстислава Удатного та київського князя Мстислава Романовича Старого з одного боку і монгольським військом, яке очолювали полководці Джебе Нойон та Субедей Богатур з іншого. Битва закінчилась перемогою монголів, які вщент розгромили Русько-Половецькі армії. У битві загинуло багато князів і родовитих бояр Південної і Центральної Русі. Бій засвідчив перевагу монгольського військового мистецтва над європейським та виявився передтечею монгольського нашестя на Київську Русь, яке відбулось через 15 років. У заповіднику кам'яні могили, що розташовані на межі Запорізької та Донецької областей, встановлений пам'ятний знак. Він символізує, що саме на цьому місці відбулась битва біля річки Кальчик, що впадає у Кальміос. Але чи так це? Сьогодні спробуємо довести, що перше зіткнення русичів з монголами відбулось в іншому місці, неподалік сучасного Запоріжжя. Річка Кінська має кілька паралельних назв. З часів Козаччини її називали Кінські води, також річку називають Кінкою або Конкою. Найвірогідніше, свою назву вона отримала у 17 столітті, коли цей водний шлях слугував природним кордоном між землями запорозьких козаків та поселеннями ногайців, оскільки народні перекази так чи інакше пояснюють її боротьбою козаків зі степовими кочівниками. За однією з версій, річку назвали Кінською, оскільки під час переслідування козаками загону ногайців їхні коні відмовились входити у води річки, забарвлені кров'ю ворогів. Водна артерія протікає в межах Більмацького, Пологівського, Оріхівського та Запорізького районів Запорізької області. Її довжина – 149 кілометрів, площа водозбірного басейну – 2600 квадратних метрів. Живлення річки – снігове і дощове. Льодостав нестійкий з грудня до початку березня. На початку 20-х років 13-го століття Чингісхан розгромив Середню Азію та відрядив кращих своїх полководців Джебе і Субедея через Кавказ у Європу. Спаливши все на своєму шляху, монголи дісталися Криму, де зимували, а навесні посунули на Київ через Половецький степ. На захист рубежів Русі вийшло об'єднане Русько-Половецьке військо. У 4-му новгородському літописі про це сказано «Бисть на Калках брань великая». Російським істориком Василієм Татіщевим була народжена версія, що та битва відбулася на річці Калка, яка є правою притокою Кальміусу, річки, що тече територією Донецької області. Пізніше Російська академія наук посилала туди 4 експедиції – але на місці, де нібито відбулася велика битва за участі приблизно 80 тисяч воїнів, не було зроблено жодних знахідок, які б свідчили про цю подію.
Тому сучасні історики висувають іншу версію. Билися князі і половці із татарами на кам'янистій місцевості річки Конка, що в Запорізькій області. За версією відомого історика Володимира Шовкуна, ця битва відбулася на річці Конка біля Савур-Могили на території нинішнього Запорізького району. І на це в нині покійного дослідника є декілька вагомих аргументів. По-перше, теперішня Калка або Кінська вода в давнину мала половецьку назву Калкансу, що перекладається як водний щит. Отже, Калкансу цілком співзвучна з Калкою. Сібись на Калках брань велика, де місто кам'яніста. Оце кам'янисте місце, оце така тобі закавика. Бо вважали, що кам'янисте місце – це ближче всього до так званих кам'яних могил. Гори серед степу. Ну, але справа в тому, що як йшли походом 8 днів, вибачайте, від Хортиці до кам'яних могил – це набагато більше 200 кілометрів. З обозом, з пішим військом у ті часи за 8 днів їх ніхто не проходив. Крім того, видається нелогічним, що монгольське військо, вийшовши з Криму і рухаючись на Київ, знову звернуло на схід і замість того, аби підійматися вгору Дніпром, чомусь пішло в зворотному напрямку. Руські дружини після переходу із заселених земель Русі стали на відпочинок на Протолчому броді на острові Хортиця. До кам'яних могил по прямій 160 кілометрів. Цей шлях не можна здолати за 8 днів, рухаючись у бойових обладунках маловідомою місциною з численними природними перепонами. Руські полки галицького князя Мстислава Удалого дійшли спочатку до Олеща, а звідти на лодіях до ріки Калка. Крім того, вже під час втечі цей же князь знову переправлявся через річку лодіями. Якби події відбувались на теперішньому Кальчику, то русичам потрібно було пробиратися туди через Чорне море, обігнувши Кримський півострів, через Керченську протоку і Азовське море. А це більше тисячі кілометрів на веслах. Цей шлях видається малоймовірним. Коли в літописах сказано «вскоре учиніше себе креп камінням і колієм», то деякі дослідники вважали, що камінь у степу може бути лише з кам'яних могил. Але вони навряд чи б прихистили київського князя Мстислава Романовича з вояками, бо ці нагромадження гранітних скель не можна використати як захищену фортецю. На Савур-Могилі є залишки вапнякових брил та старовинних укріплень. На тій тугорі влаштував собі Мстислав Романович креп камінням і колієм. На ній досі дивний пагорб. Він складається з кількох шарів. От уявіть собі, якщо стопку монет одного діаметру поклали, а зверху ще одну монетку меншого діаметру. Оця сама верхня монетка, чи докопали його, чи, може, мій друг Шишков каже, що це природний суви вапняку, але вона давала змогу стріляти через голови і плечі тих, хто нижче стоїть. А вона має вигляд, ну, солдатська фляга лежить на боку. Так от її голушка і шийка перекладена залишками каміння. Оця сама креп камінням, про яку розповідали. І тоді не треба на картах виписувати отакі дивовижні петлі. Не соромно впасти, соромно не піднятися. Козацьке бойове мистецтво «Спас» – мистецтво виживання людини в природі і в соціумі. Як правильно впасти і не забитися, не зламати собі кінцівки, нас навчить спасівська вправа «Їжачок». Опанування вправи «Їжачок» ми починаємо з положення лежачі. Опускаємося на спинку. Варто притиснути коліна і підборіддя до грудей, охопивши коліна. І покачалися на підлозі, як їжачок. Вправо-вліво. Відчули м'язи, відчули м'які сторони свого тіла, поперекачувалися. Ця вправа дуже корисна для профілактики захворювання спини. Піднімаємося, кладемо ногу на землю, опираємося на руку і встаємо, опираючись на коліна. Тепер спробуємо впасти в позицію їжачок із положення стоячи. Для цього спочатку понижаємо свій центр тяжіння, центр мас,
охоплюємо коліна, кладемо коліна на землю. Боріддя. І перекатились. Раз. Встаємо. І в інший бік. Понижаємо центр тяжіння, лягаємо. Раз. І встаємо. Для опанування в більш складних умовах ми використовуємо поштовхи. Для цього іде поштовх вашого партнера. Зараз ми навчимося перекачуватися. Положення зірочка. Коли йде поштовх і дуже велика інерція, перекидаємося і лягаємо в положення зірочки. Більшій тренованості вправу їжачок можна використовувати в більш ускладнених умовах. Вправа їжачок-зірочка є базовою вправою для опанування безпечного падіння в абсолютно ускладнених умовах. Наші пращури казали: козак як той кіт, як не впаде, а все на ноги встає. 31 травня 1223 року у битві на Калці об'єднане Русько-Половецьке військо зазнало поразки. Це сталося через неузгодженість в діях руських князів, кожен з яких прагнув бути одноосібним командувачем, а також через те, що русичі недооцінили могутності ворогів. З літописів відомо: «Єдва от всіх вой, десятая доля спасеся». Монголи розбили союзників по черзі, а після кількаденної облоги табору київського князя хитрістю і підступом змусили здатися його дружину. З цієї бійні врятувалося близько 7 тисяч воїнів. Подібна кількість поранених і зломлених духовно людей мала змогу врятуватися на місцевості, непрохідній для кінноти степовиків. Наприклад, в лісовому масиві, в очереті чи на болотах. В районі степових річок, кам'яних могил таких місць немає, тож де могли ховатися втікачі? Розгромлені воїни за короткий час добігали до плавнів, діставалися острова Хортиці. На користь цієї гіпотези свідчать і численні знахідки в районі Савур-могили і річки Конки. Тут у пізніші часи знаходили мечі, стріли, сокири, трилапі ковані якорі і навіть бронзову печатку з левом, яка належала темнику Орди Субедею. На кам'яних могилах таких знахідок не було. До того ж, навколо Савур-могили ще й досі видніється безліч горбиків поховань невідомого походження і 4 ями-печі, де спалювали тіла татари. Це свідчить про велику кількість загиблих на цьому місці. На кам'яних могилах такого теж немає. Це місце цікаве, тим воно дуже таке видне серед рівнини пойми ріки Конки, яка дуже гарна, тут дуже вона широка, ця пойма. Ріки були більш повноводні, ніж зараз, і вони затоплювали дуже велику територію. Тому вибирались такі підвищені місця. І там або святилища робили, або укріплення якісь воєнні, або поселення. Вони були скрізь там, де не заливалося водою. Тому що якщо ми знаємо, наприклад, ріка Конка, яка була, вона була повноводна, там вона була судоходна, судоплавна річка. А зараз вона дуже мілка. Лопата археолога ще тут не працювала, тож є надія на багатий матеріал. Можливо, на дні Конки, чи на самій Савур-могилі, чи навколо неї, згодом знайдуть реальні докази того, що битва на річці Калка була саме на цьому місці. А в наступних випусках козацької звитяги на вас чекає подальша мандрівка українським степом, який приховує ще чимало таємниць. До зустрічі!